Щороку в третю неділю червня Україна відзначає професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. Вже за традицією напередодні свята медики краю отримують привітання і від обласної влади. Побажати, як ви всі бажаєте своїм пацієнтам, в першу чергу, здоров'я, професійної майстерності, підвищення зарплат, що ми постійно чекаємо, щоб наразі держава повернулася лицем до медицини. Зрештою, урочистості відбулись не тільки вітальними словами, а й нагородами від Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради, почесними грамотами та подяками, яких удостоїлись десятки медиків з усіх районів області. Свого власника знайшла й найвища нагорода за заслуги перед Закарпаттям. Відповідно до розпорядження Геннадія Москаля, золотим ведмедиком нагороджується почесна мама Закарпатської обласної державної адміністрації і всієї закарпатської медицини Тетяна Міцьо. Вручили й сертифікати на нові карети швидкої допомоги. Завдяки коштам Світового банку, Закарпаття отримало перші 9 автомобілів з повним медичним обладнанням. Враховуючи їх технічний повнопривідний стан, вони будуть спрямовані до гірських районів, де зможуть краще проявити себе на бездоріжжі. Була продумана така ідея і втілена вона в життя, що закупити автомобілі повноприводні. С-класу і Б-класу. Це автомобілі, районні мобілі, які оснащені дихальним обладнанням, дефібриляторами, моніторами і повністю всім забезпеченням, медикаментами, всім, які потрібні для реанімації кардіологічних хворих і для надання екстреної медичної допомоги хворим з гострим коронарним синдромом та гострим інфарктом міокарда. Після привітань та вручень нагород для присутніх медиків відбувся святковий концерт.